Лікарські засоби чи не найбільш затребувані речі на сьогоднішній день. До одного зі складів у Міжгірщині вони щодня надходять із сусідніх країн і так само оперативно відправляються далі. У місця, де в них є гостра необхідність. Тут зберігають ліки, перев'язувальні матеріали і деякі елементи з тактичної медицини. Те, що потрібно з тактичної медицини, вони йдуть зразу сюди. Це ми відправляємо воєнним. В першу чергу, наприклад, дивіться, респіратори для військових, до них є картриджі, фільтри. Це в першу чергу йде до наших військових, до наших захисників. Різні пов'язки, окрузивні, бандажі. Це також вони для тактичної медицини. Це все йде окремо, це у нас складується тут. І тут ми в першу чергу формуємо потребу для наших військових на передовій. Йдемо далі. Тут у нас знаходяться аптечки також. По потребі нам дають потребу, в основному це передові частини. Ми формуємо аптечки туди. Забезпечують медикаментами військових і людей в гарячих точках. Зараз сформували вантаж для Харківської обласної травматологічної лікарні. Вони нам дають перелік, то, що їм необхідно. Все, що в нас є, ми намагаємося забезпечити. І так це вже поїхав не один вантаж, там більше 300 тонн вже виїхало по різних ОТГ, по різних і гарячих точках в тому числі. Це вже чекає Харківську обласну травматологічну лікарню, це і Острівець. Сортує ліки по групах фармацевт. У нас є ряд з знеболюючими, протизапальними препаратами, різними мазями. І це також в залежності від потреби ми віддаємо. Далі, оце все царство, це царство антисептиків. Тут є як спиртовмісні, так і не спиртовмісні. Є дуже гарні антисептики, якими можна обробляти слизові, порожнину рота можна обробляти. Це також ми все формуємо по групах і потім відправляємо за потреби. Чи до місцевих лікарень, в основному це відправляється там, де є біда. Там, де прийшла війна, де є великі бойові дії, оце йде туди. Окремо виділяють перев'язувальні матеріали. Дуже зручно, вже стерильні, придатні до 2027 року, бачите, серветки. Ці серветки розпечатують і вони пригодні зразу в операційну, чи на полі бою, чи індивідуально для бійців. Вони придатні будь-яких цілей. Ряд посилок уже готові до відправки. Роблять це максимально оперативно. Інше в Бучанську, в Київську обласну лікарню, Макаров, в Київ військову частину, Миколаїв. Отак ми формуємо, чітко підписуємо і автомобілі, логістика завдяки там керівнику Міжгірського ОТГ, це так чітко працює система, і вона як комірочки. Тобто є комірка, яка займається гігієною, є комірка, яка займається харчами. Ми займаємося тут, у нас декілька чоловік, медикаментами, перев'язувальними препаратами. Нам є завдання, буквально там півгодинки, завдання сформоване, вся потреба вже в коробочках підписана. І потім логістика автобусу вирушує до цих потреб. Препарати сюди потрапляють з різних країн світу. В основному це європейські країни, Іспанія, Чехія, Словакія, Польща, Німеччина, так, багато препаратів є. Виробники різні, але ми дивимося за молекулою, за діючою речовиною, за дозуванням. І кажу, в залежності, чи це дитячі препарати, також є багато, до речі, запитів на дитячі препарати. Чи це дитячі, чи це дорослі, ми відповідно до цього формуємо. Крім цього, пан Віталій розповідає, як правильно накладати турнікет та що потрібно знати про надання першої домедичної допомоги у випадку поранення. Медичну першу допомогу бійці собі надають самі. Угу. В ідеальному варіанті це два турнікети, коли є у бійця. Один турнікет є в його спорядженні в підвісках, другий є в кармані. Основний критерій ефективності накладеного турнікету – це зупинка кровотечі. Тут ми бачимо, є в нас тайм. Фіксатор. Тайм, час. Дуже важливо. Дуже важливо. Чому? Тому що передавлюється як артерія, так і венозні судини, так і нервові різні закінчення. І нерви передавлюються. Не потрібно більше 2 годин, щоб був пережатий. Його потрібно попускати. Але це бажано робити вже сам інструктором чи медиком, щоб попускав. Сам бієць, його основна задача – правильно накласти турнікет, зупинити кровотечу, написати час. В умовах війни кожен повинен мати елементарні навички першої домедичної допомоги.